Повертаємось до подій на фронті. Росіяни хочуть знову захопити Куп'янськ. Втім, стратегічних успіхів їм досягти не вдається. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. За його словами, ворог постійно намагається там атакувати. Детальніше про ситуацію на Східному фронті, зокрема на сусідньому Лиманському, поговоримо далі з Сергієм Дібровим, старшим лейтенантом, начальником служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади. Пане Сергію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в районі Лиману зараз? За останні дні ми спостерігаємо в динаміці, що ворог активізувався. Ми частіше відчуваємо на себе його дії. І відчутно збільшилася кількість артилерійських обстрілів. Останні тижні їх було набагато менше. Тобто раніше нас обстрілювали з гранатометів, з мінометів переважно, використовували безпілотні системи, нав'язували стрілецькі бої. І ось зараз, в останні дні, ми відчуваємо нову дію. Це більш часто, більш щоденне вже використання артилерії проти наших позицій. А це новітнє озброєння, чи все-таки у росіянам нема чого підтягувати з нового? Це старе? Ну, як ми бачимо, все, що зараз ми на себе відчуваємо, це все відома нам зброя. Єдина новація, яку ми можемо спостерігати, це, можливо, в галузі безпілотних апаратів, але артилерія в них традиційна, пострадянська. Не виключаю, що пожвавлення таких артилерійських підрозділів ворога, можливо, пов'язане з якимись там зовнішньополітичними зрушеннями в Росії, можливо, якась країна там з Сходу якось допомогла. Але це точно ми сказати не можемо. Тим не менше, маємо і успіхи. Розкажіть, будь ласка, про них. Звісно, маємо успіхи. Ворог не може нічого зробити. Ворог постійно намагається нас протиснути, причавити наші позиції. В нього це не виходить. Більш того, він несе відчутні втрати на нашому напрямку. Зараз гарна погода, тому зараз є можливість використовувати нашу безпілотну авіацію і ударні дрони FPV, і можна використовувати для спостереження безпілотні апарати. Ось наші пілоти, зовнішні пілоти, відзвітували і підтвердили свої успіхи. Декілька автомобілів ворожих, жива сила, ну, вже менше їх буде на Україні. Справа в тому, що близько до нашої зони зіткнення, до наших позицій, вони техніку не підводять. Якщо підводять, то дуже обережно, спеціальні операції там проводять, планують. І кожна знищена одиниця техніки, це означає, що ми перехитрили ворога і змогли досягнути перемоги. От, до речі, стосовно використання безпілотників, в районі Бахмута і Авдіївки є інформація про те, що ворог збільшив кількість використання от саме FPV-дронів, але нашим військовим вдається їх збивати. Яка ситуація от у вас? У нас використовує ворог FPV-дрони так само, безпілотні вражуючі боєприпаси. Але сказати, що це масово, що над нами там рої літають, я не можу. Скоріше за все, всі свої досягнення технічні в цьому плані вони сконцентрували на тих напрямках, які вважають пріоритетними, тобто Авдіївський, Куп'янський напрямок, там, де вони намагаються наступати. У нас воно є також, але все ж таки тут мені здається, що ми переважаємо ворога в цій компоненті. Пане Сергію, а стосовно звільнених позицій, звільнених територій, там доводиться нашим бійцям закріплюватися. Наскільки це складно, скільки це часу займає? Ну, знаєте, військова наука каже, що позиції треба покращувати, обладнати постійно. Тобто, коли піхотинець приходить на якусь нову територію, перше, що він робить за допомогою малої саперної лопати, робить окоп для одиночної стрільби. Потім, якщо є час, він його заглиблює. Потім, якщо є час та можливість, він з'єднує його з сусідніми окопами, створює траншеї. Якщо є час, він будує бліндажі. Якщо є час, будує більш серйозні укріплення. І покращувати, удосконалювати такі захисні споруди можна і треба постійно. Це ази військової науки. Тому чим більше часу є у нас або у ворога, тим більш складно буде потім ці позиції відбивати або нам, або ворогу у нас. Пане Сергію, я вам вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Сергій Дібров, старший лейтенант, начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади.